7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий зазнав поранення біля Авдіївки. Вночі бойовики обстрілювали околиці міста з гранатометів та кулеметів. Армійця доставили у найближчий госпіталь. Його стан задовільний. За минулу добу російські найманці 25 разів обстрілювали позиції Збройних сил України. Найбільше на Приморському напрямку. Там бойовики ввечері гатили зі стрілецької зброї та гранатометів поблизу Старогнатівки та Водяного. На Донецькому напрямку ворог відкривав вогонь з різних видів гранатометів та великокаліберних кулеметів по українських укріпленнях на околиці Авдіївки. Найманці били з великокаліберних кулеметів у районі Опитного. На Луганському напрямку бойовики застосовували міномет калібру 82 мм поблизу станції Донець. В районі Авдіївки до бойовиків доєдналися російські найманці з батальйону «Сомалі». Про це стало відомо українським розвідникам. Крім того, по Авдіївській промзоні дедалі частіше противник застосовує важке озброєння. Геннадій Вівденко розповість більше. Іти у повний зріст тут уже не можна. Під Авдіївкою вже активно працюють ворожі снайпери. Вкрай небезпечна зброя з оптичними прицілами. Ворог постійно тут прострілює позиції українських військ з крупнокаліберного кулемету 12,7-мм калібру. Це був вихід великого калібру з боку сепаратистів. Я б навіть сказав, не сепаратистів. Там російсько-окупаційні війська і колаборанти. Сусідню позицію обстрілює важка артилерія. Українські бійці бригади чорних запорожців змушені ховатися у бліндажах та окопах. Вистрілюють сепари з тої сторони. Ну, як сказати правильно, лякають нас, провокують нас, що ми їм дали здачу, щоб нас обвинити потім в тому, що ми розпочали з ними бої. Ми спостерігаємо, тільки спостерігаємося, ми їм здачі не даємо. Українська зброя поки що мовчить, з того боку подекуди прилітають ворожі снаряди. Стараємося по верху ніде не ходити, тому що другий раз прилітають хороші кабанчики до нас в гості. За даними розвідки, до бойовиків зайшов сумнозвісний батальйон «Сомалі». Зараз вони пристрілюються по наших позиціях. Більш агресивно почав поводитись, більше провокативних дій з'явилось. Постійно провокують, крупнокаліберні кулемети почали працювати доволі прицільно. ГС пристрілюють. Ну, я так думаю, що все-таки готуються, будуть лізти. Ми вже з ними стикалися, з цим підрозділом. Зазвичай вони в наглу лізуть, намагаються прощупати оборону. Окупанти вже взялися за важку зброю. Крупнокаліберна, 150-ми працюють. Танк вчора зранку працював по цим позиціям. З вогнем із мінометів 82-го калібру ворог спалив окопну капличку. Залишилися тільки дві іконки. Не попалось, бачите, все-таки вони освячені були. І, мабуть, саме жодна людина у нас в той момент не постраждала. Можливо, вони і уберегли наших хлопців. Оці дві іконочки залишилися після пожежі. Єдине, що тут збереглося, то я бачив, то це був прапор України. Ось він майорить у нас. Так він залишився. Хлопці його врятували. Бійці чують, як з того боку підганяють бронетехніку. Українська броня дозволена мінськими домовленостями на передовій, але її не застосовують. Нам запрещають, ми ж її не троємо. І без неї теж хорошо. Це їсть дуже вже тяжко, дуже сильно придавлює, тоді вже, можливо, да, вже думаєш, що треба вона. А так, поки нічого такого серйозного немає, то поки так справляємося без неї. Інна Томіна, Геннадій Вівденко, Богдан Савруцький, Сергій Байдала. Новини, телеканал «Інтер» з Донецької області. Витягли з того світу. У Дніпрі медики врятували життя двом бійцям, у яких обгоріла майже половина тіла. Близько місяця тому їх доправили сюди з-під Авдіївки у вкрай тяжкому стані. І ось днями хлопців перевели з реанімації до палат. Наші кореспонденти провідали захисників. Бійці 72-ї бригади Сергій Ященко і Богдан Агєєв розповідають, яким дивом вдалося вирватися з пекла. Позиції військових поблизу Авдіївки ворог обстрілював майже впритул. Почув вихід. Із РПГ. Ну так, да. Прихода не чутно було. Чую, стало все трещать. Дивлюся, верхушки дерева рять. Став уходить оттуда. Уходить, це горіло вогні. Ну, ми як уходили, по нам стріляли, мінами кидали, міномет працював. 82-й.
У Сергія опік на спині від розпеченої зброї, обгоріли ноги і тяжка травма руки. Якби не вчасна допомога, кінцівку довелося б ампутувати. У його бойового побратима Богдана також тяжкі опіки. Ну, от пояса повністю все це лице вже пройшло, то в чорну візьму. Це повністю чорне. Ноги нормальні, а поки це все вийшлося. Для порятунку хлопців з Дніпра терміново прислали медичний борт. І вже тут, в опіковому відділенні міської лікарні номер 2, бійцям зробили понад 10 операцій. Медики дають обнадійливі прогнози. Ми приміняємо таку технологію, як протезування кожи біологічним субстратом або біологічною кожею длительного типу дії. На сьогодні у ребят на ранах вже не присутствує якась повреждена ткань. Рани закрыты либо биологическими повязками, либо йде активне заживлення. Лікування цих бійців повністю оплатили меценати. Про суму не кажуть, лишень сподіваються на подальшу допомогу. Ліки, медикаменти, перев'язка, штучна шкіра. Дуже необхідно і важливо, щоб постійно був запас. Це не ті поранення, не ті травми, коли поступили і можна ходити, шукати ліки десь по аптеках. Це має бути термінова, своєвчасна допомога. Долучилися до порятунку військових і школярі з Запоріжжя. Від них до опікового відділення привезли антибіотиків на більш як 16 тисяч гривень. Ці гроші діти зекономили на квітах для вчителів до першого дзвоника. Поліна Спасенко, Олена Менталюк, Євген Кудінцов. Новини телеканал Інтер. Дніпро. У Запоріжжі намагалися підірвати офіс на вулиці Патріотичній. Пошкоджено фасад, вікна та припаркований поруч автомобіль. Ймовірно, в будівлю жбурнули гранату. Цей двоповерховий офіс належить місцевому бізнесменові Євгену Анісімову, який із 2014 року перебуває в міжнародному розшуку. Вилучено металеві частини та мікрочастини, які направлено на експертизу. Наразі вживаються оперативно-розшукові заходи для встановлення свідків подій, очевидців та місця знаходження осіб, причетних до скоєння даного правопорушення. І ще один вибух під Харковом. У селищі Золочів на подвір'ї одного з приватних будинків хтось кинув гранату. Осколки посікли стіни будинку та розбили вікна. Жінка, яка була всередині, не постраждала. Елементи гранати вибухотехніки віддали на експертизу. Нападника розшукують. У Києві викрили злочинну групу, яка продавала через інтернет стероїди, заборонені в Україні. Зловмисники створили навіть кол-центр, пояснювали клієнтам, як купувати і вживати ліки. Люди отримували товар поштою, а гроші переказували на картки. Під час обшуків правоохоронці вилучили майже 5 тисяч упаковок ліків, понад 70 тисяч доларів та нелегальну зброю – автомат Калашникова. Одного з організаторів затримали, йому загрожують до 3 років позбавлення волі. Щодо решти триває слідство. Столицею літніх Олімпійських ігор 2024 року став Париж. Про це повідомив Міжнародний олімпійський комітет. Рішення вже привітав французький президент Еммануель Макрон, запевнивши, що Франція повністю мобілізована, щоб прийняти спортсменів. Крім того, стало відомо, що літню Олімпіаду 2028 року проведуть у Лос-Анджелесі. Останні роки, констатують УМОК, охочих прийняти Олімпіаду меншає через великі витрати на організацію змагань. У тайландському зоопарку рятують двох дитинчат орангутанга. Їх забрали в індонезійських контрабандистів. Тепер мавпенята облаштовуються в новій домівці. Найбільше вони полюбляють купатися. Доглядачі пильно за ними стежать і вже починають привчати до самостійності, аби потім випустити в дику природу. На цю годину все. Чекаю на вас о 8:00. Будуть свіжі новини. До зустрічі.